Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така. У нас сьогодні поважна і цікава гостя, людина, яку ви дуже добре знаєте. Ті, хто для кого війна почалася не 24 лютого, та я так думаю, року ще 14-го. Ну, для кого з 22-го, то теж вже прекрасно знаєте цю людину, тому що вона одна з найбільш активних діячів, так би мовити. Як би це правильно сказати, і виробників Міноборони, і волонтерів, і потім ця людина була членкиною оцієї громадської ради антикорупційної при Міністерстві оборони. А зараз ця людина, на секундочку, радниця першого заступника міністра оборони пана Кременкова, який якраз, наскільки я розумію, і курує питання постачання в армії, в принципі, як таке. Тому, в принципі, людина очень даже шаряща, тому відповідно з нею точно можна поговорити про всі ті речі, які відбуваються зараз навколо Міністерства оборони, а там зараз якісь перманентний срач, і от що там відбувається, дуже цікаво, а ще дуже цікаво, що будуть наші солдати їсти з квітня. Про все це ми поговоримо, як ви вже напевно здогадалися, з пані Даною Яровою. Привіт. Вітаю. Все правильно представив? Нічого не забув? Ти сказав, колишня членкиня антикорупційної ради. Так у неї вже немає цієї ради, вона ще є вже. Куди вона? А, вона ще є у вас? Є, звісно, є. І ти в ній ще є? Ну, звісно. А, все, да. Сорян, я вибач. А коли, до коли у вас каденція? До травня? Так, у нас в травні затвердили склад антикорупційної ради, тому вже потрібно запускати, це питання піднімається. Запуск, ти ж пам'ятаєш, що за нас голосували на платформі НАЗК. Звісно. Да, запуск подання документів і, знову ж таки, буде всенародне голосування. Ти будеш подаватися в наступну ітерацію? Ти знаєш, я запитала своїх підписників і свою аудиторію, чи подаватися мені, коли на 6-й хвилині мені людина написала, Дана, за 6 хвилин 500 відповіді так, то не треба питати. І я зрозуміла, що вже якщо взяла таке зобов'язання перед суспільством представляти його в стінах Міністерства оборони, то певно я і маю це робити і далі. Окрім того, я тобі хочу сказати, взяти мене все-таки на момент березня 23-го року і взяти мене зараз з професійними навичками, скажімо так, виживання в бюрократичній бюджетній установі. А що нового в порівнянні з твоєю ітерацією 15-16 років? Я маю на увазі своє розуміння, свої навики і вже якісь, скажу тобі, навики виживання в бюрократичній бюджетній установі. Угу. Бо вони потрібні також. Для того, щоб сунути якесь питання, треба не тільки бути за все хороше проти поганого, а ще знати, як це зробити. Так що набралась досвіду, так що можу. Супер. Ну, добре. Ну, по-перше, да. Оце важливо. Я і хотів у тебе це уточнити. Чи підеш ти знову? Підеш. Окей. А тепер давай одразу з цього скандалу, який, чесно кажучи, ну, тобто, це прям... Я думаю, на жаль, більшість наших слухачів все одно час від часу заходять на анонімні телеграм-помийки, по яких уже місяці-півтора, якщо мені пам'ять не зраджує, несеться просто щит-шторм, я по-іншому це не можу назвати, з приводу закупівель Міноборони. Значить, я нагадаю, що у нас працює державний оператор тилу з 1 січня, по ідеї. Тобто та сама організація, про яку ми всі мріяли, що вона, значить, буде не департамент закупівлі Міноборони, а от, типу, відокремлена агенція. Винесена, так, винесена господарсько, винесена з цін Міністерства оборони. Так. От, і от вона почала працювати, і одразу почався дикий срач. Значить, величезні накиди на його керівника Арсена Жумаділа в особисті, плюс що проклятий ДОТ якийсь відсоток бере, збирається брати з закупівель, а потім ще й найцікавіше, що в результаті торги, по суті, провалилися, тому що практично всі компанії, які оці, я не знаю, як їх назвати, звісно, багато хто вважає оцією власною тою самою продуктовою мафією, вони просто взяли і синхронно зняли свої заявки в останній момент з конкурсу, виявилося, що на конкурс ніхто не вийшов. І виходить у нас зараз парадоксальна ситуація. Абсолютно незрозуміло, хто ж, власне кажучи, буде годувати наших солдатів, враховуючи, що рітейл, тобто великі мережі супермаркетів, теж не вийшли на торги, тому що у них, от зараз Дана, напевно, пояснить чому. Що взагалі відбувається? Багато хто, от Юрій Нікола, вважає, що це боротьба оцієї корупційної мафії стандартної, яка десятиліттями там сидить, і спроб це щось якось реформувати. І що буде далі? What's going on? Господи, ти мені стільки питань задав, що я не пам'ятаю, вже з якого тобі починати. Що відбувається з ДОТ? Чому ця вся фігня виникла? Чи у нас дійсно може виникнути ситуація, при якій армія не буде що їсти з квітня, бо не буде продовжені контракти? Взагалі, то що таке? ДОТ не спрацював? Хто ці люди, які знімали в останній момент дружненько всі свої заявки? Це картельні згоди? Коротше, от просто загальну картину поясни, щоб було зрозуміло в своїй версії. А в тебе нема дощечки? Тут я б намалювала. Ти маєш на увазі,
ми будемо пам'ятати їх завжди, і що далі? Якось так. Ну, давай по-перше. По тиловому напрямку харчування – це саме велика стаття видатків. В 23-му році платникам податків України, а також техаським рейнджерам якимось, харчування Збройних сил України обійшлось 54 мільярди гривень. Тобто, уявляєш, навіть при маржинальності там 5%, при чистому доходу 5%, ти розумієш, про які суми йде мова. І якщо ти згадаєш, коли я вперше виводила харчування на Прозоро, це був квітень 23-го року, так. Ти пам'ятаєш, який шторм інформаційний був по мені. То, це ж було в госпіталі. Кожен день був новий вихід серії. Ми дійшли до того, що в мене чоловік працював з спортновим якимось чином. Я навіть сама як фінансист не зрозуміла. Я, кстати, навіть пропустила. Пропустив цю серію? Та там було багато. Ну, ти там, значить, Парахаскот, агент Пашинського. Я якісь брати Крюкови, на яких я працювала. Ну, на партнова, я не знаю, досі не знаю. На партнова чоловік якось там працював, також ми не зрозуміли як. Коротше, кожен... ретейл я не пустила особисто. Груддю стала, не пустила на торги. До речі, я хочу віддати належну асоціацію ретейлу. Вони тоді вийшли на мене через Мінекономіки, сказали, чи не потрібно їм їх роз'яснення, чому вони не вийшли на торги Міноборони. Ну, видно, вони побачили, як мочить, там якусь серію я не пустила на ретейл на торги. Тобто відбувалося все те саме. Це про що? Це про якісь там особисті, там у мене і діти були, якщо ти не пам'ятаєш, у мене двійня ж від різних народних депутатів. Тобто на мене особисто також навалювали. Але ця вся історія була не про те, що хтось щось не так робить, ця історія була про те, що дуже великі кошти стоять на кону. Угу. Тоді нам вдалося знизити вартість харчування з очікуваною там 156 гривень, ми заключили на 30%, десь по 120, по 114 гривень, ми заключили ці договори. Ну, яйця по 17 не пройшли. Не пройшли яйця по 17. У нас навіть були граничні верхні ціни. Це якраз там, де маніпулюють вартістю цього кошику харчування для Збройних сил. І що відбувається зараз? Зараз відбувається все те ж саме. От нічого нового. Єдине, що якісь більш високі ставки, це те, що бачу я. Що стосується, да, вже десь півтора місяці я бачу, як по тим же самим телеграм-каналам несеться на Арсена. Навіть я слухаю, я в ту п'ятницю, ну, я навіть я напряглась, бо було написано, що Арсен множить на нуль все, що я зробила, да, Ярова зробила, і я така сижу, думаю, ні, ну, оце вже, вибачте, ну, це неправильно, тому що я розумію, що робить Арсен. Значить, Арсен вважав, мені здається, що зараз він трошки змінив свою точку зору, він вважав, що це дуже, ну, як йому хотілося, певно, як і кожному з нас, хотілося зробити прозору систему закупівлі харчування для Збройних сил, бо дивись, коли приватний бізнес, бо дивись, постачальники Міністерства оборони, вони навіть на десятиріччями постачали. Я тобі хочу сказати, одне відоме прізвище почало постачати харчування Збройні сили в 95-му році. Глиня? Це ти сказав, не я. Я знаю. 95-й рок, ти розумієш? І коли приватні компанії починають вростати в структуру відомства державного, в які вони поставляють, вони стають вже частиною цього відомства. Тому що зараз ці 5 там, основних гравців ринку відвалюються, як вони зробили, і ми що отримаємо? Ми отримуємо дуже слабку позицію, бо ми вимушені зараз йти і їх запрошувати на торги. Так ти розумієш, чому? От наскільки я розумію, виправ мене, якщо я не правий. Тобто, ясна справа, що враховуючи, що ці 5 гравців ринку, про яких ти говориш, вони десятиліттями працювали. Ясен пень, що вони якби єдині, хто готовий під всі там оці от вимоги там якось підходити. Як тільки ти виставляєш якісь інші вимоги, вони кажуть, ах, ви от так, да. Та пошли всі. Да, да. Окей. Бо нас, а якщо ми піднемо перед ними на... Ми один одного знаємо, ми там созвонились, домовились, я так все. Розумію, що попробували їх викинути, ті, понятне діло, взяли, зробили картельний зговір, ага, значить, так не заставайся, що ти нікому. Ну, і якщо ми їх зараз не переломимо, якщо вони переломлять цю історію, значить, вони виграли? Дивись, тут дуже велика помилка, і я її вбачаю саме в діях моїх колег з антикорупційної тусовки, якщо так можна назвати, і в діях ДОТО. Не потрібно боротись з кимось з бізнесу, особливо тими, хто стали вже частиною системи. Треба змінювати правила гри так,
щоб оця монополія, вона просто починала зникати. От що б ти зробила що першим для ділом? Цього потрібно? Так. Перше. Ми якраз на перший квартал ще тендерним комітетом Міністерства оборони, ми друге півріччя проторгували 22 регіони, перший квартал у нас було 33 регіони. Це не просто так. Ми зменшували вартість лоту. І до нас почали виходити виробники, дійсно, тому що, ну вибач, коли лот 2 мільярди і коли лот там 300 мільйонів, це трошки різні опції. Ну, звичайно, да? А особливо в країні, де зараз вартість грошей під кредитування дуже великих грошей коштує. А це доводилось до Арсена неодноразово, і це говорилось ДОТу на перемовинах, неодноразово казали, що давайте так, для того, щоб змінити умови, для того, щоб дати можливість не таким великим монстрам, а більш диверсифікувати свої ризики і залучити більшу кількість компаній на ринок, треба робити менші лоти. Ну окей, набили шишки тут, чекали рітейл. Ну дійсно, перші умови були прописані таким чином. Ну я, чесно кажучи, можу тобі сказати, я була дуже проти. Я про це говорила, це доповідала. Вони були дійсно написані під компанію, під рітейл. І тут не стоїть... Під рітейл саме. Саме під рітейл. Слухайте, ну там було написано розрахунковий касовий апарат. Ну де ти бачиш розрахунковий касовий апарат? Розрахунковий касовий апарат у нас нам потрібні лише при розрахунку з фізичною особою. Юридична особа з фізичною особою. А це погано, щоб рітейл був? Це ж, здається, логічно. Ні, почекай, я ж кажу сам не про те, що навіть не погано, це класно, це різні бізнес-моделі перше, да? А друге, це ж не про рітейл навіть. Задача Арсена була не завести рітейл, задача Арсена була завести компанії, які мають такі обігові кошти, завести в харчування Збройних сил. Ну, а хто їх я має? Розумію, да. Рітейл, а хто їх має? Да, рітейл. Але, ти розумієш, у мене цей експіріанс заходу метро на торги Міністерства оборони в 15-му році був, а в команди ДОТа не було. В 15-му році, просто розкажу всім, також на цій хвилі наше реформування армії на 2 місяці зайшло метро, попрацювало 2 місяці, заплатили якісь феноменальні штрафні санкції і пішло. І це питання не про те, що як правильно вчинив ДОТ, неправильно вчинив ДОТ, це питання про гнилість системи взагалі. І хочу тобі сказати, якщо система, скажімо так, харчування, яка зав'язана на такій кількості людей, от просто в Збройних силах України, що просто складно уявити, якщо там зверху вниз її можна ще якось відрегулювати, то знизу вверх, це коли постачальник, який кормить Збройні сили роками, привозить до начпрода якийсь не дуже якісний товар. І цей водій вже тут, ну, крайні там 5 років він же йому возить, і він же з тим начпродом, ну, практично дітей похрестила разом, ти розумієш, да? Ну, звичайно. І каже, слухай, ну, прийми, ну, як завжди, ти ж наш, порішай. Ну, і порішав. Я тобі хочу сказати, що на сьогоднішній день я навіть бачу не тільки цей картельний зговор, який всі вже бачать, да? Який стався на зараз, а я ще бачу бунт серед начпродів. Просто бунт. А ну, поясни, якщо можна, що Боже, я тобі почалося навчання, бо ми так змінились. Те, що ДОТ привніс, оце суперово. Це те, що вони регулюють заявки, угу, і розірвають зв'язок між військовою частиною і постачальником, оце просто забисто. Тобто дійсно, між начпродом і глиняною, умовно кажучи. Між начпродом і глиняною стає керівник якоїсь там структури. І я правильно розумію, що цей начпрод раніше робив все на папірцях, які непонятно де кому відправлялись, а ДОТ тепер наполягає на тому, що була єдина цифрова система звітування про те, скільки конкретно конкретній частині треба, скільки поставлено, хто прийняв, за які гроші. Ну, тобто це... Це також було в паперовому вигляді, але щоб ти розумів, поки ото в паперовому вигляді долітало до Міністерства оборони, ну ти ж розумієш, ну, це розрив часу. Да, є питання, от дивись, є об'єктивні питання підпису електронним підписом командира частини, який знаходиться там за 1000 кілометрів. Ти ж знаєш, що у нас зараз бригади розтягнуті по всьому, ну, по всій лінії фронту. І це питання дійсно об'єктивне, що ну просто немає можливості, вибачте, прийти і підписати ту заявку. Але це також все можна вирішити. І основне тут, давай все-таки не збиватись. Ми розриваємо постачальника відриваємо від військової частини.
Це дуже важливо. Оце дійсно вкрай важливо, і це правильна реформа. І як тільки це розірвання відбудеться, то повірши, ще ми побачимо бунт на чпроді, які будуть казати, що ДОТ завалив реформу. Як в 15-му році, у нас, знаєш, був такий генерал Хижий, який бігав в адміністрацію президента до пана Порошенка, того екс-президента, і казав, що волонтерський десант завалив постачання армії. Отут буде все те ж саме. Тобто ми ще це наступні серії, да? Це наступні серії. Що відбулося зараз? Значить, дійсно, рітейл не вийшов. Апеляційний суд міста Києва визнав оцей перший тендер, визнав, що це дискредитаційні норми. Ну, я тут тільки погодитись можу, тому що наявність розрахункового касового апарату, вибачаю, це не для гуртової торгівлі, це не є обов'язковим. Далі що відбулось? Далі відбулись вже по кваліфікаційним вимогам, тим, які ми застосовували раніше, відбулись торги, не вийшли учасники. І зараз мені дуже шкода, що зараз ДОТ проводить прямі договори, перемовини з постачальниками, і просто немає часу вийти вже на прозоро. Зараз ми вже робимо те, що ми маємо робити. І виграє, але, знову ж таки, Галиніна, тому що ніхто інший виграти не може. Ну, поки я не виключаю такої можливості взагалі. Поки Арсен попросив його не чіпати, він хоче провести з усіми консультації учасникам ринку і обрати, з ким він заключає договори. Підкреслю, що ДОТ є окремою юридичною особою зі своєю веденням своєї господарської діяльності. Тому, скажімо так, ми, Міністерство оборони в особі департаменту політик, намагається не втручатись, і все-таки ми маємо спустити політику закупівель, ми маємо проконтролювати, але втручатись в його господарську діяльність ми не маємо. Я не можу сказати, що у нас немає спільного бачення, воно у нас є. Я не можу сказати, що ми не усвідомлюємо важливості того, як потрібно реформувати. Я скажу тобі, що навіть на останніх нарадах ми вже почали абсолютно однозначно разом дивитись на проблематику, як її вирішувати. Бо були все-таки суперечки, були різні бачення. Це не погано, це не добре, це нормально. Да? Коли щось змінюється, і всі говорять досвід, який кожен з них має. Чи будемо це робити? Звісно, будемо. Чи будемо ми зараз, як ти кажеш, так якщо він підпише з ним, вони перемогли? Ні, вони не перемогли. Перше, у нас в цьому кварталі, вже в другому, запускаються торги по військовим частинам, які нам надало КСЛ, торги по, перше, групам товару, окремо товар ми будемо торгувати, окремо складська логістична послуга нарешті. І навіть я запропонувала, що давайте окремо зробимо логістичну послугу, окремо складську, може ми там побачимо, що щось десь економічніше, вигідніше. Тому сказати, що вони перемогли, ні, це не перемога. Знаєш, програний бій не означає програну битву. Да? І я не можу сказати, що вона навіть програна, тому що будь-який досвід – це завжди досвід. А досвід не буває негативним, він буває тільки досвідом. Ти вже це знаєш, ти це не ці граблі більше не наступиш. Тому з другого кварталу у нас йде там 4 частини, які нам надало КСЛ, і ми починаємо. Командування сил логістики. Вибач, будь ласка, да, я вже вся в абревіатурах Міністерства оборони. Да. Командування сил логістики надало. І вже закупівля буде. Дуже хороші ідеї у ДОТа, яким чином вони будуть агрегувати оці заявки і як вони будуть виходити, якщо вони будуть бачити, що в регіоні ліпше купити групу товарів, наприклад, молочку. Вони знайшли виробника, який виробляє всю молочку, яка по каталогу. То вони будуть закупляти групи товарів. Якщо вони знайшли регіон, де вони бачать, що окремо ліпше закупити молоко, а отут у цього виробника сир закупити, то вони будуть так закупляти. Якщо вони будуть бачити регіон, в якому дешевше закупити це кошиком, вони будуть закупляти кошиком. Це класна ідея. Це дійсно, коли в тебе дуже гнучка система закупівлі, ти можеш реагувати дуже швидко на ринок. І тим самим просто економити бюджетні кошти. Це класно.
класно, але це треба імплементувати, це треба реалізувати. Чи це підйомно? Де підйомно? Слухай, ми в 15-му році і один раз вже зробили, і не тільки харчування, і речове, і бронежилети, і тактичну медицину ввели, в кінці кінців імплементували. Все можливо. Але воно потребує трошки більше терпіння, трошки більше розуміння, що на тебе за такі кошти, слухай, за 54 мільярди в рік, да будуть на тебе не те, що нападати, а ще знайдуть, я не знаю, не буду казати, що в твоїй шафі, да? не тільки скелети, а багато чого, ще багато чого цікавого. Тому тут треба, ти знаєш, що мене втримало, коли на мене оці нападки були, мене втримало те, що я внутрішньо розуміла, що я роблю все правильно. І коли ти от внутрішньо в тебе є розуміння, що ти робиш все правильно, тобі легше в цій інформаційній, в цьому інформаційному штормі себе почувати. Єдине, що можу побажати Арсену, просто терпіть, сил все це подолати психологічно, в першу чергу. Ну, а ми що? Ми поряд, ми стоїмо і справа, і зліва, і спину прикриваємо, ми робимо все від нас залежне, щоб ця реформа відбулася, бо вона дуже на часі. От просто дуже на часі. Ти знаєш, вона і так була недосконала, і це про те, що я казала зразу, коли я, нам вдалося вийти на Прозоро, і ми буквально з Офісом змін зустрічались в липні місяці із Арсеною, із Юлією Маршевською. І перше, що вам сказала Арсена, якщо ти хочеш закупити по іншому харчування, зміни нормативку, зміни систему. І я тобі скажу зараз, ось слухай, я тобі інсайт такий розкажу. Ну. Насправді ця система харчування, її ж підганяли, зараз тобі скажу, під що? Під день народження Петра Олексійовича. Крамольні вещи, говорите? Пані радниця. Ух, було таке. Ух. Так що, ваша дошка, ми ніколи їх не забудемо, стає все ближче. Да. Так що таке було. І дійсно, система харчування, вона була недосконала. І знаєш, чому вона зараз стала таким величезним пластом проблеми? Чи була вона пластом проблем? Да була. І ті ж самі постачальники тоді бігли, кричали, що каталог – це дуже погана річ, і всі помруть з голоду. Чому стало зараз таке актуально? Дуже великі кошти і дуже багато людей, які залучені в ці процеси. І кожен знає, що яйця в магазині стоять 5 гривень, а у глиняної вони коштували не її особисто, а куриння, але у глиняної коштували 17 гривень. Всі це про це знають. Тому воно настільки у всіх визиває вже, слухай, чесно, мені, я вже втомилась про ті яйця розмовляти. От, ну, вже скільки чесно, можна, вже, за більше року. Вже втомились, да. Точніше, скільки року вже, 9 років. Вже багато. Тому, звісно, що це ще буде продовжуватися, але ніхто не відступає від проведення реформування, ніхто не говорить навіть, про те, що... прийдеться заключити прямі договори, на скільки, до речі, вони будуть? На один квартал. А, ну це ще не страшно. Ну, а, тобто... до речі, що такого варіанту, щоб прямо от реально з квітня у нас нема що їсти, в армії такого не буде. Послухай, такого не буде. У нас є ще один інструмент, не буду казати який, але учасники ринку... Масові розстріли, так? Учасників. Робимо тройку, робимо революційну необхідність. Ніхто не віде, ти давно теж там будеш, звісно. А в тройці? Ні, ти знаєш, я дитина куркулів і з одної сторони, і з іншої. Так ти тепер якраз почувствуєшся в новій ролі. Ні, ти знаєш, одного мого діда розстріляли, прадіда, вибач, розстріляли на очах його трьох дітей, іншого помер в ГУЛАЗі, його реабілітували в 56-му році. Тому Червону армію і все, що пов'язано з комунізмом, дуже сильно... Це жарт, Дана, ти зрозумієш. Ну, ось така історія. Я думаю, ми впораємося, я думаю, що час, він все розставить на свої місця, і або Тетяна Глиняна змінить свою концепцію, або концепція змінить Тетяну Глиняну, а? Як я завернула. І тепер, окрім питання того, яке зараз найгостріше, хоча, звісно, да. От я щось був певний, що от коли вже ДОТ призначить, то вже всіх цих історій просто не може бути. Виявляється, що це ще не гарантія. Що я вже не знаю, мене таке, хочете пожартувати, що після ядерної війни виживуть тільки таргани і компанії Глиняної, так? Да?
І вони все одно будуть виходити на, слухай, на лоти і вигравати. Будь-який ринок потрібно виховувати. Будь-якому ринку потрібно перестати боротися зі конкретними компаніями, потрібно зробити такі правила гри, щоб могли зайти будь-хто, щоб не було якихось репресій по цим компаніям. Да. Тому що, слухай, я як бізнесмен хочу тобі сказати, що я там, як 15 років тому назад сказала собі, що я ніколи не буду мати справу з державними грошима, тому що за державними грошима приходять НАБУ, СБУ, ДБР, Нацпол, ну і всі ці прекрасні люди. І ти знаєш, я за 15 років жодного разу не пожалкувала, що я не взяла жоден тендер, і що до мене хоч по цьому питанню немає ніяких питань. Але тут треба розуміти, що поки у нас це все не зміниться, ну, ми маємо, знаєш, інших компаній у мене для тебе нема, іншого Міністерства оборони у мене для тебе нема, інших людей у мене для тебе нема. Ми можемо просто вибудувати систему, яка буде, скажімо так, перевиховувати ринок, і цього великого слона ми будемо їсти маленькими шматочками. Якщо на цих торгах вийде плюс два нових виробника, це вже перемога. На наступних торгах, як виходили з води, ти не пам'ятаєш, як у нас вийшла перша Моршинська, так, потім Оболонь. Зараз Оболонь по 3,60 проторгували повний обсяг і забрали повністю під себе. Все. Ти розумієш? Просто дайте можливість вибудувати ці умови для ринку, для того, щоб туди заходили всі, хто хоче працювати на Міністерство оборони. І це диверсифікація і зі сторони Збройних сил, тому що, ну, ти ж розумієш, якщо один постачальник харчування, то він стає дуже, дуже таким, навіть не в цьому питанні, дуже лакомим об'єктом для тої сторони. Ну, так, бахнуть ракети, йде і все. А коли у нас багато постачальників, то ми тут можемо перезаключати якось військові частини, які... У нас була така ситуація, в першому кварталі у нас логістику не витягнув один з постачальників, ми просто в режимі нон-стоп два тижні перезаключали військові частини, які вже починали їсти сухпаї. А у нас по нормативці не більше 3 днів сухпаї можна їсти. Тому диверсифікація завжди добра і широкий ринок завжди добре. Тому на цьому стоїмо і це будемо все одно, як би не подались ці компанії, все одно будемо йти методично до цієї цілі. Ну, понятно, що про оборонні закупівлі сказати багато не можна. Ой, господи, куди хочу це розповісти, але, знаєш, ловлю себе на такі... Нова очільниця, вона в мене в друзях в Фейсбуці, я її лайкаю, тому мені цікава її доля і що там відбувається. Я також пожартую, колись, це не жарт, колись там, я не пам'ятаю, може там рік тому, я там одному там спеціально навченій людині, з якою я знайома 14 року, кажу, слухай, мені стає зле, я приходжу додому, я все менше зможу розповідати. А він мені каже, знаєш, Ярова, в тебе прийде такий день, коли ти будеш приходити додому і розповідати тільки дзеркало. Так що можу сказати, цей день прийшов. А якщо в дзеркалі камера? З іншого боку, тоді, товариш майор. Тоді думати в дзеркало. О! Так? Ну, для цього є чіпи від Ілона Маска. Ладно, жарти жартом, але просто нещодавно агенція запитала. Якщо хтось не розуміє, друзі, це така сама історія, як ДОТ, тільки в сфері оборонних закупівель, да? Давай тут я поясню, тому що коли ти постійно в цьому варишся, тобі здається, що всі все розуміють. Міністерство оборони змінило свою архітектуру. З'явилось, як, в принципі, в усьому цивілізованому світі, ну, ми не беремо там Северну Корею, чи там Росію, чи там ще когось, як у всьому цивілізованому світі Міністерство оборони зараз формує політику закупівель, формує. Визначає Генеральний штаб, формує політику, Департамент політики закупівель і спускає агенціям потребу, що сформував Генеральний штаб, і політику, що сформувало Департамент політики. Угу. І таким чином у нас виходить, що кожна людина відповідає за свій напрямок, і тут зговоритись, ну, дуже багато людей. Так. Розумієш, на кожного не вистачить. Ну, звісно. По чемоданчику. Супер. І от ця агенція, вчора чи позавчора читав новину, от хороший контракт заключили. Заключили, так. Да. На перші матриці. Мавіки. Да, і нормально, перші до речі, знизили. Да, да. І знизили ще й ціну, там, до речі, відсотків на 30 десь приблизно і так далі. Що можна сказати про те, як в цій сфері почалась діяльність? Давай так, без там найменувань, але чи є успіх? Те, про що можна казати, дійсно, вперше за історію існування Міністерства оборони закупили розвідувальні дрони.
про які екс-міністр оборони казав, що це весільний дрон. Ти матриця теж якби не зовсім, звісно, весільний дрон. Друге, оголосили, якщо ти не бачив, тендер на закупівлю пікапів. Це також вперше з історією взагалі функціонування Міністерства оборони. Якщо хтось думає, що це така була проста історія, повірте, дуже складна, тому що нам прийшлось там в дуже швидкому режимі переписувати технічні умови, бо у нас там, окрім кразів, які жруть там 100 літрів на 100 кілометрів, іншої техніки взагалі в армії немає. Дуже велика ще проблематика в тому, що ми заточені на оці совкові по багатьом позиціям. У нас оці совкові ще ДСТУ чи там гости, і від цього треба відходити, це треба переглядати. На цьому зараз зосереджена увага ДВТП, це департамент, який раніше закупляв зброю, зараз вони формують політики, вони будуть переглядати ці умови. Повір, роботи всім вистачає, і ще вистачить, мені здається, років на 10, але в нас їх немає, нам потрібно вступати в НАТО, а в НАТО ми маємо підігнати всі стандарти до стандартів НАТО. Як я завернула, так? Без варіантів. Звучить красиво, нічого не понятно, все має бути. А тепер давай я ще простіше спитаю, окей, давай без подробиць, але, ну, скажімо, ми не будемо розказувати, ну, тим більше, ти то втричі більше знаєш про те, які у нас були проблеми з контрактуванням зброї. Не буду уточнювати, окей. Хоча от постійно... Ну, давай говорити про те, що у нас була величезна дебіторка в контрактах зі зброєю, да? Про яку всі знають. Там, наприклад. Кажучи, да. Це найменша із проблем, я б сказав, це дебіторка. От, але, наскільки я розумію, і виправ мене, зараз дуже важливим питанням, от саме по закупленням озброєння, є той момент, це, грубо кажучи, от, навіть ті ж дрони, да? Це вже не мої слова, там публічно виходили багато різних там військових експертів, представників, виробників дрони, і казали про те, що, типу, уже он березень, а у людей, якщо є контракти, то максимум там законтрактовані там на місяць, не на півтора, тобто неможливо нічого планувати, дуже малі об'єми і так далі. Тобто мільйон дронів, звісно, виробити можна, тільки коли, як, якої якості і так далі, тому подібне. Що ну, із того, що можна публічно говорити, бо це дуже важливе питання, хоча й дуже чутливе, звичайно. Ти знаєш, ні. Це не те, що дуже вузьке питання взагалі. Mm-hmm. Просто виробники дронів нарешті відчули на собі, що таке планування армії в умовах повномасштабного вторгнення. На цю саму проблематику, яка стосується, ми законтрактовані на місяць, на два, а далі що робити, скаржився Легпром, скаржились все виробництво тилове. Тому нічого унікального зараз взагалі не відбувається. У нас, по суті, такого планування, яке б могло нам дозволяти контрактувати, до речі, зараз я розкажу, що змінилось, контрактувати на довгий строк, і щоб це не випливало в паблік і давало розуміння компанії, що у неї не буде простої її, скажімо так, потужності, да, а вони будуть постійно задіяні, а у нас такого немає. З'явилася ця рамка, відкрита рамка, 1275, яка дозволяє якраз кваліфікувати на етапі, коли ще видно, які компанії, а далі вже замовлення армії надсилається виключно компанія, яка вже пройшла кваліфікацію і там вже вони торгуються по ціні. Це один з інструментів, але він зараз займає багато часу. І, в принципі, я тобі хочу сказати наступне. Ну, поки Генштаб не навчився видавати ринку розуміння, що йому потрібно. Тобто, у нас виходить так, що у нас Генштаб вважає наступне. Особливо фінансисти Генштаб вважають наступне. Вони кажуть, так нам уряд кошти дав. А те, що кошти не дорівнює в цьому місяці постачання будь-чого, хоч там форми, хоч міни, да? Бо є виробничий цикл. Так. А тут військові не розуміють. Вони кажуть, так кошти ж заплати. Ну заплатили, так там виробничий цикл, там на порох, вибачте, вся, весь світ стоїть в очереді, і в очереді номерки продають. І ти не знаєш, хто там стоїть і який в черзі, бо це вже світова тенденція і світова проблематика в тому, що цього не вистачає, просто не вистачає.
Тому от тут в плані планування до дронщиків просто дійшла та сама проблема, яка всім відома іншим учасникам ринку по іншим напрямкам, і яку ми маємо також зараз. З'явився у нас департамент планування, і якось ми будемо розробляти якусь методику на третьому році повномасштабного вторгнення. І да, ну це тут можна і сміятися, і плакати, але від того, що ми з тобою там посміємо, що поплачемо, проблема не зникне, її просто потрібно вирішувати. Слава Богу, прийшло розуміння, і руки дійшли вже до цього питання. Так що нічого унікального з дронами не відбувається, з виробниками дронів також. Ну, питати про закупівлі зброї – це закрита інформація? Ну, звісно, закрита. Ну, що ж ми будемо? Інформацію давати, за яку платять величезні кошти наші противники, не будемо цього робити. Хорошо, якщо я дуже оптично спитаю, за останні кілька тижнів все-таки на кількох напрямках трошки покращила ситуація зі снарядами? Чуть-чуть. Я також читав про це в телеграм-каналах. Я не читав, мені це люди казали. А я читала в телеграм-каналах про це. Ти я зрозумів. Натяк зрозумів. Так що, бачиш, у нас з тобою зійшлася інформація. Угу. Хороший натяк. Да. Я зрозумів, що ти маєш на увазі. Але дошка, їх будуть повністю, да, вона все ближче. Да. Жартую. Или ми запам'ятайте їх такими, да. Вот такий варіант, що може бути такої дошки. Ну, вона буде на червоному куточку. А навпаки. Тут ми б з того подумаємо. Це, да. Це ідеологія нова України, тому треба змінювати, да. Окей, давай, ну от, враховуючи, що ти вже радник цілого першого заступника оборони. Ясен перед, що просити тебе проаналізувати цю нову команду вже не вийде, тому що ти її частина. Ну, вже так. Це вже конфлікт інтересів, да. Ну, скажімо так, окей, от питання, про яке часто говорять солдати, якість харчування, тобто з точки зору навіть, ну я не знаю, от саме якості. Хто ж саме, це ж начпрод контролює, правильно, а прийомка? Да. Тобто тут, в принципі, завжди питання до начпроду. Ну, це повертаємо до історії. Давай, слухай, давай я тобі розкажу про суперово класну історію, яка, наприклад, зараз мене надихає, тому що вже харчування оскомину набило всім. Є таке. А ця історія називається 10% від ПДФО, яке лишили на 24-й рік для бригад. На бригади. Повертається бригада. Повертається бригада. І тут в цьому питанні на сьогоднішній день я от можу озвучити навіть перемогу. Тому що я навіть не очікувала, мені, скажімо так, команда Офісу змін зробила для нас таку презентацію для департаменту політик, яка стосувалась коштів, які були витрачені за 22-23 рік по децентралізованим закупівлям. Децентралізовані закупівлі – це не Міністерство оборони, а військові частини самі собі закупляють. І тут, ти знаєш, коли я побачила ці цифри, я кажу, боже, звідки ви їх взяли? Генштаб дав. Ти знаєш, я кажу, а що ж ми з тим чекаємо там допомогу Сполучених Штатів Америки? Ось джерело фінансування, яке не використане. Тому що, я тобі хочу сказати, там навіть брали однакові бригади, в якій був, ну, такий закупівельник, як на кшталт Неля Стельма, вона зараз, знаєш, еталон, з якою ми всіх зрівнюємо. Так от бригада 112, яка була ТРО, в якій працює Неля, має все. І пікапи, і дрони, і FPV, і великі, і маленькі, все вони мають, розумієш? А бригади, в яких такого закупівельника не було, чи була людина, яка не вміє це робити, їй страшно це робити. Я розумію, бо це відповідальність за кошти. Там, от, наприклад, ми там порівнювали, одна та сама бригада, одна та сама область, одна бригада використала за рік 36 мільйонів гривень, а друга використала 1,5 мільйона гривень. Ну, це питання якості закупівельника. Да, і це питання тільки якості закупівельника. В зв'язку з тим, що, але сума в кінці року отаких децентралізованих закупівель, при тому, що не всі бригади вибирали оці кошти, вона почала сягати просто якихось, ну, вибач, ну, ще одного бюджету на Збройні Сили України. І що в цьому питанні ще мене особисто надихнуло, це те, що ми знімемо цим питанням, ми знімемо вирішенням цього питання, скоріш, ми знімемо соціальну напругу в містах мирних, де люди стоять під адміністраціями, кричать, ми не хочемо дорог, ми хочемо дрони на фронт. А питання інколи не в місцевих адміністраціях, конечно. Питання в тому, що військові частини навіть не знають, як запитувати ті кошти.
Я розумію, що є десь і перекоси, да, де військові частини, де адміністрації не будуть іти, але там будемо по-іншому розмовляти. Але в основному питання в тому, що, бо я питала у бригад, скажіть, будь ласка, хтось звертався, кому відмовили? Я не чула, щоб комусь відмовляли. Я тільки знаю, що не звертались, да, умовно кажучи. Тобто бригада не зверталась до місцевої там умовної ради, щоб ті виділили оці 10%, які ПДФО. Єдине питання, оці 10%, які мають прийняти бригаді, вони прокручуються через Київ? Чи вони ні, вони лишаються на місцях. Це ж податки заробітної влади. Вони лишаються на місцях. Так от, під цей проєкт керівництво Міністерства оборони хоче віддати належне в цьому проєкті. І керівництво Міністерства оборони хоче надати належне, і Генеральному штабу. Бо я, що стосується керівництва Міністерства оборони, прийняте рішення в департаменті політик створити відділ, який буде займатися політиками децентралізованих закупівель. Тобто ми знову ж таки пропишемо, яким чином відповідальна особа буде здійснювати такі закупівлі в рамках чинного законодавства. Це зрозуміло. Так. Але, ти знаєш, я дуже боялася одного моменту, коли я їхала на розмову в Генеральний штаб, я боялася, що не підтримує Генеральний штаб, бо це треба виділяти уповноважену особу, так вона називається, згідно закону про публічну закупівлю, 1275 постанови, і на неї вішати це повноваження, бо я думала, що у нас піде розмова в такому ключі, що у нас людей не вистачає так, а тут ви приходите ще з якоюсь там штатною одиницею, а нам потрібно штат. А ви приходите ще за якоюсь штатною одиницею, яку ви називаєте закупівельником. Нам не вистачає, кому бігати, стріляти і ще щось робити, а ви до нас таким питанням. Цього не відбулося. Я побачила розуміння зі сторони керівництва Генерального штабу і навіть вже запущений механізм введення. Хто в армії знає, наскільки складно ввести таку одиницю штатну нову, але запущений цей процес і Генеральний штаб, як ніхто зацікавлений в цій в реалізації цієї ідеї, тому що, ти бачиш, ми досі не отримали фінансування зі штатів. Ну, от досі ми його не отримали, на жаль. Ми маємо розуміти, пам'ятаєш, з 22-го року, я до тебе почала ходити там літом 22-го року, я постійно казала, це фінансування колись закінчиться, ми так. маємо розраховувати на себе. Це постійно, на кожного разу я це казала. Я знаю, що деякі партії зараз в Верховній Раді намагаються, ну, по-перше, написати, по-друге, ходять такі розмови, що потрібно починати звертатись до країн, в яких арештовані російські активи, їх продавати і залучати це на допомогу. Ну, просто вже дискусія зараз дуже серйозна. Так. Це одне з джерел фінансування додаткових. Друге джерело, от я побачила, коли я побачила ці цифри, не використано всього бюджету по децентралізації. Я сказала, стоп, так давайте це розвивати, давайте людей навчати, бо, складно комусь сказати, от ти сьогодні уповноважена особа, і ти будеш закупляти все для армії. Де людина під кримінальну статтю попаде там на раз-два, розумієш, так. Якщо її не навчити. І тут я тобі розкажу ще одну класну ідею. Не ідею, воно вже погоджено. І під цей проєкт навчання, якщо ти пам'ятаєш, в 2014 році у нас по наданню домедичної першої допомоги в країні було два сертифіковані натовські інструктора. Два. Ми їх створювали групи медиків, вони їх навчали, потім ці навчали наступних, потім наступні навчали наступних. В 2015 році, коли ми зайшли в Міністерство оборони, ми це імплементували як обов'язкове навчання при відправці в зону бойових дій. Десь гірше, десь ліпше навчають, але навчають. Це стало обов'язковим. В 2014 році ми закупляли целокс-пражці і не знали взагалі, що ми робимо. Да? Тут та ж сама історія. І от на перших 100 спеціалістів, які будуть потім розвозити це далі, навчати людей далі, бо це в кожній бригаді, в кожному організмі, навіть не в бригаді не одна особа має бути, якщо бригада, знову ж таки, розтягнута, там у кожного по напрямку, ти розумієш, да, у когось більше машин, у когось більше дронів. І це має вже отримувати цю заявку по місцю там дислокації, тимчасово чи постійно, чи поки не
не перемістились. І сама бригада бачить, що її більше видали, що менше видали. І тому таких людей може бути декілька. Це, ти знаєш, бригади у нас від до, да, чисельність. Конечно. Точно так же і тут. І на перших 100 навчання, на перших 100 кваліфікованих закупівельників нам навіть уряд наших союзників Великої Британії виділив транш, ну, скажімо так, грант, да, на навчання цих людей. Вже є, так розумію, 100 експериментальних підрозділів, де ці навчені люди працюють, да? І будуть, да, і будуть впроваджувати цю політику. Це взагалі такий вкул, який я вважаю за останній місяць на фоні оцих баталій нон-стоп по харчуванню. Мені здається, це така дуже позитивна і хороша новина. А можна яка... назвати, що це за бригада, чи це поки що? Ні, ні. Ну, ні, цього ми робити не будемо. Ну, є там якісь загальновідомі бригади, великі? Та які? Ти знаєш, скажімо так, у нас дуже в цьому плані, але це всі, певно, знають і бачать, тому я ніякому зараз секрет не відкрию. Третя штурмова, яка себе забезпечує по повній програмі, ти знаєш. Да? У них, до речі, самий великий бюджет по використанню, по децентралізації. І нічого, все, ну, у них все нормально, вони все роблять і все у них прекрасно. Це багато в чому унікально нетипова бригада. Так, да, вона взагалі унікально нетипова, да. Тому кажу, що от навіть і по цьому напрямку вони також унікально нетипові. І ще хочу тобі сказати наступне, що все-таки я навіть бачу по своїм волонтерським зборам, ну, ніхто у мене волонтерство, скажімо так, не забирав, в зв'язку з тим, що я пішла працювати в Міністерство оборони. Я бачу по своїм зборам, ти, напевно, бачиш по своїм, люди дуже виснажилось. Тяжко. Дуже виснажилось. І тут потрібно розуміти, що також потрібно перекидати ці великі запити. А менше дронів не стає потрібно. Навпаки, та сторона, ну, більше їх закупляє, в них більша кількість. Да, і виробляє, і завозить. Не дивлячись на всі там економічні якісь санкції, все одно умудряються завозити. І виходить так, що нам потрібно все одно більше, більше, більше. І потягнути вже там народ України, ну, вже, слухайте, ну, якщо ці ПДФО, у нас зараз хороші зарплати військових, якщо це податок з доходу, да, це якраз зарплата, податок, і вони лишаються, і це великі кошти, які можна знову ж таки повернути в армію в вигляді дронів, мавіків, пікапів, да будь-чого. Там навіть, до речі, це передбачає навіть закупівлю товарів подвійного призначення. Наприклад. Навіть кулемети можна закупляти, я тобі скажу. Бригада сама може закупляти. Абсолютно спокійно. Цікаво, а це... Ні, я розумію, коли мова йде про там дрони. Я так розумію, що в першу чергу це зроблено з упором там, на якісь FPV-шки, дрони. Ні-ні-ні, це не говориться про щось конкретне. Говориться про те, що вони, в принципі, можуть закупляти номенклатуру ось таку. І це може включати навіть якусь летальну зброю, той же FPV або той же кажан, ти знаєш, да? Це ж летальна зброя все-таки у нас. Да. Як сказали би на одному телеканалі, літальну зброю, да? Літальну. Ну, не ле, а лі. Літальна, ну, зброя, да? Тому ця історія, я ж кажу, що вона от на фоні того, що, ну, мені вже дуже складно витягувати чисто емоційно, ти ж розумієш, да? І вже он рік буде, як я, да, з цим харчуванням ношусь, як невідомо хто. І ми будемо продовжувати з ним. І от такий от новий напрямок, в якому я побачила особисто невикористані кошти, які ми можемо використовувати на фоні того, що у нас немає фінансування зовнішнього, це так надихнуло працювати в цьому напрямку більш активно. Ну і давай так, щоб підсумувати нашу з тобою бесіду, просте питання до тебе, знову ж таки, без зайвих подробиць, тому що про це не можна говорити, але наскільки можна говорити, що дійсно українська економіка, ну і українська армія в плані логістики переходить на військові рейки по-справжньому? Не на словах, а на ділі. Ти знаєш, за певне останні, може, півроку, може, більше, я почала бачити, що ми почали нарощувати, от саме мілітаризація, да, вона почала дійсно набувати вже таких промислових масштабів. У нас вже дрони не збирають кожен у себе там в якомусь підвальчику чи в гаражі, а почали реєструватися юридичні особи. Так. Давай так чесно, якщо б тобі в лютому 22-го року сказали, що у нас буде війна дронів, по суті, бо зараз, да, у нас артилерія, да, відійшла на другий план.
Так, я от не починай, Дайна, нікуди вона не дійшла. Не хочеш ти просто, до окей. Та ж, ну, блін, 80% уражень, окей, да. Як сказав би, ти знаєш, командувач пан Баранов, все одно це ураження артилерії. Баранов би сказав так. І я з ним погоджуюсь на 100%, ну а окей, як він може, не буду, ну, це правда. Я про це говорити. Я великий адепт того, що все має бути в це, але арта – це арта, нікуди ти без неї, ні. Ця війна все одно виграє той, хто зробить більше артилерійських пострілів, пані Дана, я тобі не, це точно не можу сказати. От я думаю, а хто більше дронів запустить, а? Ну, а ракет? Ну, ракети – це взагалі болюче питання. От скажи, так. Це взагалі болюче питання. Давай не будемо про ракети. Ну, то давай, так. Але артилерійські снаряди – це не в останню чергу, чому ми Авдіївку втратили. Тому що нам було мало чим стріляти, а їм було чим. От і все. І, ну, на жаль, вони зараз використовують інші види зброї, ти, ну, знаєш. Ми просто говоримо про те, що якщо б мені особисто в лютому 22-го сказали, що ми перейдемо все-таки до якоїсь, ну, слухай, війни дронів в тому числі. Як, mm-hmm. Щоб тебе не ображати, і пана Баранова, якого я дуже поважаю, дуже люблю, ага. Але я б не повірила. Я б не повірила, бо це дійсно новий якийсь виток. І, до речі, те, що я чую від людей високопрофесійних, які працюють по напрямку проведення тестування і кодифікації цих дронів, я чую те, що завозиться імпортом, угу. Воно вже гірше значно, ніж Піддержу. Те, що виготовляється в Україні. Дуже швидко міняються умови, дуже швидко виробники під ці умови підлаштовуються. Що реби, що дрони, ми починаємо виходити взагалі на перше місце в світі по по якомусь ноу-хау, да? по розвитку, скажімо так, по швидкості розвитку цього напрямку. Я також, ти знаєш, ще рік тому я платила за дрони, завозила їх імпортом, потім я зрозуміла, ну, поїздивши там на полігони, коли мені військовий каже, слухай, ми тебе просимо, оце не вези, он виробник, давай його допиляємо, і воно буде літати. Ну, правильно. І в цьому питанні, да, це дуже важливо, тому що ми не вивозимо валюту, ми, вибачте, створюємо продукт з високою доданою вартістю, тому що це інтелектуальна власність. І давай так по-чесному, дай Бог, коли весь цей жах в вигляді війни закінчиться, припиниться і переросте в інший жах, як ми будемо виходити всім суспільством в поствійськове, да, суспільство, все-таки ми можемо стати, і у нас є такі вже перспективи, дуже серйозними постачальниками експорту. Алілуя. Дана Ярова, радниця першого заступника міністра оборони, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, а також відома українська бізнесвумен. Не переплутайте, друзі. Всі просто 5 років реформи закінчуються, і тепер за слово «проєкт», треба казати слово «проєкт», а я відмовляюсь. Ну, хоч фемінітиви буду казати. Дякую тобі дуже за розмову, до зустрічі.